СБУ запобігло теракту у Запоріжжі і затримало його виконавця. Зловмисником виявився мешканець Дніпра 1966 року народження. Він хотів посіяти хаос та паніку у Запоріжжі і для цього спланував кривавий злочин на об'єкті масового скупчення людей у центрі міста. Вибуховий пристрій виготовив сам та замаскував його під інвалідну палицю. Він вмонтував у порожнину палиці піропатрон, вибухову речовину, а для посилення ефекту ураження начинив вибухівку елементами вражаючої дії – цвяхами та болтами. Чоловік намагався заплутати сліди і за два дні до запланованої дати теракту прибув у Запоріжжя із західного регіону. СБУ вдалося розкрити його злочинні наміри і зіграти на випередження. Українська спецслужба затримала його у підпільному помешканні, а вибухівку було знешкоджено. Наразі продовжуються слідчо-оперативні дії, затриманий дає покази, відпрацьовується версія причетності російських спецслужб до підготовки злочину.